Послухай і повтори скоромовку. На річці Роман спіймав руками рака. Рак ущипнув Романа за руку. На річці Роман упіймав руками рака, рак ущипнув Романа за руку. Послухай і прочитай речення. Ранок на полі просо, на просі. Ранкова роса. Красиво. Коло ріки корови. У корів молоко. Корова му. Молока кому. Мама попросила Ларису Нарвати трави. Ларису вкусив комар.